Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар, добрый вечер. Приветствую в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Ахшам». В студии работаю я, Гульсум Халилова. Гость нашей студии – народный депутат Украины Егор Соболев. Здравствуйте. Витаю. Витаю. Мы начнем нашу беседу с Дня памяти. А сегодня День памяти и перемирия. Сегодня в Украине вспоминают погибших во Второй мировой войне. 8 мая 1945 года вступил в силу акт о капитуляции Германии. Уже в третий раз Украина чтит погибших вместе со всей Европой, ведь в 2015 году Верховная Рада установила 8 мая Днем памяти и перемирия. Тогда же парламент принял решение отмечать 9 мая как День победы над нацизмом во Второй мировой войне, вместо советского Дня победы в Великой Отечественной войне 1941-1945 годах. Так Украина чтит память не только павших в войне советских солдат, но и других жертв нацизма. Символом этих дней является красный мак. Вот расскажите, как вы голосовали за это рішення Верховної Ради України? Звісно, я його підтримував. Я скажу більше, ми в іншій війні просто зараз. І я думаю, що нам давно треба було вийти з тієї радянської маніпуляції, яка тепер стала російською маніпуляцією. Весь час спекулювати на смертях, на самопожертві людей, які загинули в Другу світову війну. Українці тоді опинилися між двома диктаторами. Українці насправді були в обох арміях. Українці втратили дуже багато людей, дуже багато страждань перенесла кожна родина. Немає жодної родини, яка не відчула це на собі, яка не зберігає цю пам'ять. Але ми цю справу, боротьбу за незалежність наших земель, боротьби проти диктатури сьогодні продовжуємо. Сьогодні гинуть люди, сьогодні є діти без батьків, батьки без дітей. І я думаю, що нам важливо, зберігаючи пам'ять про ту війну, розуміти, чому нам важливо і в цій перемогти. Ну вот уже 3 года, да, как в Украине этот день считается Днем памяти и примирения. Вот вы за эти 3 года заметили, что в стране изменилось отношение граждан Украины к этой дате все же? Изменилось ли оно, отношение? Я думаю, в цілому люди стали більше розуміти, як ними маніпулювали за допомогою міфу про Велику Вітчизняну війну. Повторюся, тоді Україна опинилася в епіцентрі Другої світової війни. І у нас є дуже багато викликів, які сьогодні зберігаються, які залишаються тими самими. І нам важливо до того страшного досвіду ставитися як до способу зменшити випробування, страждання сьогодні. І багато людей, я не думаю, що це пов'язано тільки з перенесенням з 9 травня на 8 травня, коли реально відбулася капітуляція. А багато людей в цілому розуміли, що за цими всіма ленточками, за всіма цими криками про безсмертний полк, насправді ховається новий загарбник, який знову несе поневолення, знову несе смерті, знову несе руйнації. І я думаю, Путін і його машина, КДБшна, військова, вона найбільше доклалася, що в головах людей відбувається розуміння. Не поразумение, а разумение. Но вот несмотря на это, все-таки в некоторых регионах Украины, в том числе в южных регионах Украины, это и Одесса, это и Херсон, вот на протяжении вот этих 3 лет мы наблюдали акции, которые пытались проводить активисты даже того же бессмертного полка, да, и те же даже георгиевские ленточки. Вот как к этому относиться? Это результат пропаганды Российской Федерации или все-таки вот это осознание, о котором вы говорите, к некоторым все еще не пришло? По-перше, я сам з повагою ставлюся до людей, які пам'ятають про загиблих в усіх війнах. По-друге, ви правильно кажете, що особливо політики, я навіть не впевнений, що
їх можна називати політиками, це скоріше люди, які спекулюють в інтересах ворожої нам держави, Російської Федерації, яка сьогодні вбиває наших людей, яка сьогодні захопила наші землі, насамперед Крим. В їхніх інтересах діють люди, які прикриваються мандатами депутатів Верховної Ради України, які називають себе представниками місцевого населення в тій самій Одесі, в інших регіонах. Але я добре знаю, їм на це плювати. Їх цікавить, що скаже Путін, і їх цікавить особисте збагачення, що тісно пов'язано з тим, що скаже Путін. Зараз багато журналістських розслідувань з приводу Віктора Медведчука, основного агента впливу Російської Федерації в Україні. Подивіться, він на цій роботі вибудував собі величезний бізнес. Йому в Росії дають нафтові свердловини, які надають російським державним компаніям. Йому і його дружині, тобто фактично знову-таки йому. Я би хотів, щоб всі люди розуміли, що їх намагаються використати дуже в трагічний спосіб, з одного боку проти власної держави, з іншого боку проти пам'яті тих людей, які загинули в тій війні. Сьогодні є родини, де, на жаль, є втрати і в Другій світовій війні, і в цій українсько-російській війні за неукраїнську незалежність. Оце реальна правда, яку мы маем разуметь, шанувати и не забывать. Очевидно, что Российская Федерация, вот как вы отметили выше, пытается использовать наших граждан Украины, и даже не только в этом контексте, не только в контексте этих дней, но и в контексте выдачи российских паспортов на востоке Украины. Кабинет министров принял решение о признании незаконным и недействительным паспортов, которые Российская Федерация выдает жителям временно оккупированного Донбасса. Об этом на заседании правительства 8 мая, то есть сегодня, заявил премьер-министр Украины Владимир Гройсман. Давайте послушаем. За результатом цього рішення звернемось до всіх країн наших партнерів, щоб внаслідок цього правового рішення, яке прийняв український уряд, такі ж саме аналогічні рішення були прийняті іншими країнами, щоб ці фейкові паспорти, які видаються абсолютно повністю в порушення будь-яких норм, були визнані недійсними при перетині кордонів інших країн. Ну вот что даст вот это решение Кабинета министров Украины? Можно ли его расценивать как адекватную контрмеру действиям российских властей? Я думаю, що рішення правильне, реакція адекватна, бо всі розуміють в Україні, в тому числі люди, які управляють державою, що це насправді Росія видає не паспорти, Росія видає квитки на війну. Росії плювати на власних громадян. Ціна життя в Росії була, залишається нульовою, нічим. В ім'я, насправді, збагачення російського політичного правлячого класу і в ім'я вічного дурману, що ми бідні, но великі, Росія віддає на смерть своїх людей насамперед. Ті люди, які думають, що вони можуть від цього отримати пільги якісь, схоже на людей, які в Криму вітали так званий референдум, який був проведений на багнетах військ Російської Федерації. Сьогодні багато цих людей переслідуються, сьогодні багато цих людей не можуть висловити свою думку, сьогодні багато цих людей шкодує. Щодо державної політики України, я думаю, тут потрібно робити дві речі. Перше – це просвітництво, те, що ми з вами говоримо, не ведіться на цей обман. Ви будете мати проблеми с цими паспортами, а не можливости. Вот, кстати, о проблемах подробнее я хотела с вами поговорить, но перед тем я бы хотела сейчас по телефону, с нами связалась министр по делам ветеранов Ирина Фрис. Давайте ее поприветствуем. Алло, Ирина, здравствуйте. Доброго вечера. Ирина, да, вот что вы думаете о решении Кабинета министров о признании незаконными и недействительными паспортов, которые Российская Федерация выдает гражданам Украины на оккупированных регионах Донбасса? Повністю підтримую рішення Кабміну і вважаю, що це адекватний крок з боку виконавчої гілки влади стосовно дій Російської
Федерації, яка 28 квітня 2019 року розпочала, порушуючи міжнародне право, загрожуючи нашому суверенітету та територіальній цілісності, роздачу своїх паспортів громадянам на тимчасово окупованій території. Могут ли граждане Украины, которые получат это российское гражданство на территориях оккупированных регионов Донбасса, лишиться украинских пенсий и субсидий? Цей механізм зараз на опрацюванні. Під час обговорення попереднього рішення, яке стосувалося невизнання паспортів, які видає сьогодні Російська Федерація на тимчасово окупованих територіях, пролунала ініціатива щодо можливості внесення до відповідної бази даних людей, які отримали російське громадянство і намагалися залишити за собою українське громадянство. І я повністю погоджуюся з вашим спікером в студії, здається мені, Соболєв по голосу, стосовно того, що ці паспорти є фейковими, як сказав сьогодні прем'єр, і вони не створюють нічого додаткового, а лише прибирають ті можливості, які дає і несе собі українське громадянство для цих людей. Вони мають це розуміти, перш ніж робити крок щодо отримання відповідних фейковых документов. А скажите, а тогда на основании чего будут лишаться украинцы этого пенсии и субсидий? И как это будет коррелироваться? Ведь если Украина не признает эти паспорта, которые выдает Российская Федерация, тогда на основании чего она будет лишать украинцев пенсий и субсидий? Дивіться, людина, яка хоче залишити або зберегти українське громадянство для того, щоб отримувати соціальні пільги чи пенсії, а також підписує згоду і отримує російський фейковий документ для того, щоб мати ще додаткові, напевно, якісь можливості, про які вона собі здогадується, насправді вчиняє злочин, тому що в нашій Конституції записано про те, що немає можливості український громадянин мати подвійного громадянства. Так, там немає заборони, але там чітко прописано про те, що подвійне громадянство не є законним в нашій державі. Після того, як буде встановлюватися факт подвійного громадянства, зокрема з цими фейковими паспортами від Російської Федерації, я абсолютно впевнена, що логічним буде введення відповідної бази даних щодо цих осіб, для того, щоб в подальшому передавати цю інформацію нашим міжнародним партнерам, які одностайно висловили засудження дій Російської Федерації стосовно видачі офіційних нібито документів українським громадянам. А скажите, а вот граждане Украины, которые проживают на территории временно оккупированного Крыма, они были в свое время вынуждены получить российское гражданство. То есть Российская Федерация создала там для людей все условия для того, чтобы они получили это гражданство. Но граждане Украины, проживающие в Крыму, также не получают пенсии. Тогда в чем разница? Різниця в тому, насправді, що ми говоримо про різні правові аспекти. Крим був анексований. І українських громадян на території анексованого Крима змушували отримувати російське громадянство для того, щоб елементарно мати можливість скористатися отриманням навіть допомоги. Це по-перше. По-друге, анексований Крим було приєднано до південного там якогось округу, я не що бути неточною, Російської Федерації, на відміну від тимчасово окупованих територій Луганської і Донецької областей. Це зовсім різні правові механізми щодо можливості отримання російського громадянства. І саме українські громадяни, які сьогодні перебувають на тимчасово окупованій території, мають визначити для себе, що їм в подальшому, в майбутньому є важливішим. Можливості, які дає їм українське громадянство і український паспорт, або фейковий документ, який сьогодні направо і наліво роздає Російська Федерація, використовуючи формат так званої махрової паспортизації і махрового реваншу на нашій території. А скажите, а может ли случиться так, что жители оккупированных регионов Донбасса будут получать 3 пенсии? Пенсии Российской Федерации, пенсии так называемых ДНР и ЛНР и украинские?
Стосовно отримання можливості від Російської Федерації якихось преференцій, мені здається, прем'єр Медведєв достатньо чітко визначився, що вони нічого не будуть отримувати. Стосовно можливості отримувати щось від так званих ЛНР, ДНР, я не можу вам сказати більш ретельно, тому що не володію цією інформацією. Але стосовно того, чи мають вони право отримувати від України, якщо вони взяли фейковий документ з боку Кремля, я впевнена, що так не мають, тому що всидіти на двох стільцях одночасно вкрай складна процедура. Спасибо. Это была Ирина Фрез, министр по вопросам ветеранов, с нами на прямой связи по телефону. А как вы считаете, должны ли граждане Украины, получившие российское гражданство на территории оккупированных регионов Донбасса, получать украинские пенсии? Ми завжди проводили цю позицію, що все, що відбувається на окупованих територіях, юридична і фінансова відповідальність окупанта. Це норма міжнародного права. Все порушення прав людини, вся руйнація життя, економіки, інфраструктури, убивства, зґвалтування, грабежі, які там відбуваються, це все юридична, кримінальна і економічна відповідальність має бути окупанта. Путін має платити за те, що він окупував наші землі. Но у нас законодательно закреплено, что территории Донбасса оккупировала Россия. Так, і ми доклали багато зусиль, щоб цей закон був проголосований. На жаль, це не сталося в 2015 році, коли Верховна Рада почала працювати. Але, слава Богу, в 2017 році було визнано, що Росія агресор, Донецьк і Луганськ окуповані, так само, як окупований Крим. Що стосується державної політики, давайте будемо чесними. Більшість людей, які зараз залишилися на окупованих територіях, вони виживають. Їм, я думаю, в голову не приходить, що вони можуть визначати свою долю, вони просто пристосовуються до доволі жахливих обставин, в яких вони опинилися. Наше завдання, з одного боку, переслідувати окупанта, змушувати його платити повну, найбільшу ціну за окупацію, з іншого боку, створювати для цих людей умови, щоб вони переселялися на вільну частину України. Насправді, побудувати невеличкий будиночок для родини переселенців – це не супергроші і не суперпроблема. Не одна держава, включно з такими, як Грузія, це робила. Я думаю, що це обов'язок наш підтримати людей, які в один день втратили все, починаючи від миру і закінчуючи можливістю визначати своє життя, володіти своїм майном. Те саме з роботою. Сьогодні українці втрачають багатьох наших співвітчизників, які їдуть в Польщу, Чехію, в інші країни працювати. Для нас одночасно, для нашого бізнесу, наших підприємців, це можливість знайти нові можливості, нові робочі місця, нових працівників. Людей, які сьогодні окуповані, треба запрошувати на вільну частину України, давати їм можливості мати житло і давати їм можливості мати роботу. Як людина, яка приїхала в Київ з Донецька, я насправді високої думки про працьовитість людей з тих регіонах. Там справді шахтарські традиції, справді поняття робочої дисципліни, такої цілеспрямованості доволі добре. І я думаю, що є дуже багато причин у кожного роботодавця мати мотивованих працівників. До речі, ті люди, які внаслідок війни були змушені самі переселитися в інші міста України, вони вже сьогодні відкривають бізнеси, вони вже сьогодні роблять нові кар'єри, вони важкою працею відновлюють все, що забрав у них окупант. Це найкраща реклама вот вы знаете, таких что жители переселенців. из временно оккупированных территорий, из Крыма, которые переезжают на Украину, не все могут оформить себе пенсию, например. Потому что они в свое время были вынуждены получить российское гражданство. А так как по законодательству Украины нельзя иметь два гражданства, здесь они просто не могут получать эти пенсии. Я впевнений, що всі ці документи, які насильно видані людям, їх треба анульовувати. Для цього можна зробити або спеціальну процедуру
рішенням Кабінету міністрів, або якщо уряд потребує допомоги парламенту, спеціального закону, я вже завтра готовий за це голосувати. А почему за 5 лет все-таки это не было сделано? Что мешало это сделать? Перше, Ведь рано или поздно бы с этими проблемами столкнулись. дуже багато людей сподівалися, що це ненадовго. Реально до Дебальцевого, до 16-го року, у нас у всіх жила думка, що ми зможемо швидко повернути нашу землю, визволити наших людей. Друге, довбана корупція. Ви знаєте, що той самий президент, що йде, дуже збагачувався на торгівлі з Російською Федерацією. І це далі продовжується. Я сьогодні, наприклад, дуже переживаю, що буде після 1 червня. Це дата, після якої Росія, Путін заборонили експорт в Україну нафтопродуктів, простіше кажучи, бензину і диспалива. На жаль, після 5 років війни, і це відповідальність в тому числі уряду, не створена альтернатива. Близько 40% всього бензину і всього палива, що продається на території України, російського походження. Зараз ці нафтопродукти зникнуть, бо Росія використовує це як удар, як блокаду, як спосіб шантажу. Ось вам привід і приклад, як корупція заважає проведенню нормальної державної політики. Вони збагачувалися на торгівлі з росіянами. Тепер, коли росіяни вирішили задушити, вирішили шантажувати, відповіді нема. Я думаю, що дуже важливо для України знайти партнерів по всіх торгівельних позиціях в інших країнах, які на нас не нападають, які не окупували наші землі, не вбивають наших людей. Або організувати виробництво всередині країни. Це найкраще, тому що те саме вугілля, та сама нафта, той самий газ, він в великих запасах, у великих розмірах є на території України. Нам треба допомагати підприємцям чесно, прозоро займатися його видобутком. Україна може бути дуже великою енергетичною державою, але довбана корупція і тут цьому заважає, чому так важливо її позбутись. Про коррупцию, про, кстати, антикоррупционный суд мы поговорим чуть позже. Вот возвращаясь к паспортам, которые раздает Российская Федерация, это то, о чем мы начинали с вами говорить до телефонного разговора, о, если преференциях, да, жителям граждан оккупированных территорий, да, это пенсии, там другие вещи, о которых говорят люди. Но вот с какими обязанностями после получения этого гражданства столкнутся граждане Украины и чем это грозит для нашей страны? Росіяни, як колись Гітлер, буде їх використовувати для розв'язування війни. Чому я говорю, що це не паспорти, це квитки на війну. Як атакував, як привів весь світ до Другої світової війни Гітлер? Давайте згадаємо. Він казав, є етнічні німці, які потребують захисту, і я йду їх захищати. Спочатку Австрія, потім Чехословаччина і потім величезна пожежа Другої світової війни, яка забрала десятки мільйонів лише життів. Ось. Дуже важливо, щоб людям, яким сьогодні Путін протягує російський паспорт, було зрозуміло, що насправді він їм протягує гранату. І їм важливо не стати гарматним м'ясом, яке так люблять російські правителі для досягнення своїх хворобливих цілей. Вже багато сотень років. Я вже не говорю про те, що насправді український паспорт завдяки Євромайдану, завдяки позиції наших міжнародних партнерів, завдяки нашим зусиллям, він давно дає набагато більше можливостей, ніж український. Російський паспорт дає набагато менше можливостей, ніж український. Український паспорт дозволяє безвізово їздити до Європи, до інших країн світу. Ясно, що ми з вами маємо зробити так, щоб і в Україні, всередині, на вільній частині України, український паспорт давав можливості для нормального життя, щоб тут був суд, чтобы тут были дороги, чтобы тут была добропорядная полиция. А вот не кажется ли вам, что в том числе и после
получения украинскими гражданами вот этих российских паспортов может провалиться идея о миротворческой миссии, о которой так активно и часто в последнее время начали обсуждать, и не только на различных уровнях. И вот как показывает опыт, то, что делает Российская Федерация, да, там и в Абхазии, и в Приднестровье, вводя туда свой ограничительный контингент, потом просит для него миротворческого статуса. Вот есть ли такая сама угроза? брехня. Люди мають добре розуміти, що про що б не говорила Росія, про церкву, про мову, про культуру, про, як ви кажете, миротворців, вона насправді завжди говорить про одне – про КДБ і про війну. Спецоперації і загарбання – дві речі, які ми завжди і, на жаль, талановито займалася і займається Російська імперія в різних її реінкарнаціях. Ніяких миротворців на Донбасі не буде, поки Росія продовжує свою політику нищення України, свою політику загарбання наших земель. Вона просто цього не дозволить. Вона може прикидатися, вона може перевдягати в форму миротворців тих самих загарбників, але від цього мир не настане, як він не настав від Мінських угод. Єдиний наш вихід – зробити вільну частину України настільки справедливою, заможною і сильною, на яку росіяни просто не зможуть нападати. Путін має отримувати по зубах. Це єдина мова, яку він розуміє. Новоизбранный президент Украины Владимир Зеленский обсудил с министром иностранных дел Канады Христией Фриланд борьбу с коррупцией и урегулирование конфликта на востоке Украины. Об этом сообщает «Европейская правда» со ссылкой на пресс-службу «Политика». У нас есть шанс для прекращения огня и возвращения Донбасса, сказал Зеленский на встрече с Фриланд в Киеве. Вот о каком шансе сегодня идет речь, как вы думаете? Что это за шанс? Наша сучасна історія говорить дуже важливу і серйозну правду. Дипломати не повертають земель. Дипломати не закінчують війн. Це обман, яким в тому числі користалася Росія, до цього Радянський Союз, насправді ведучи безліч таємних неоголошених війн. І відправляючи туди тоді і наших людей, в тому числі, зокрема, до Афганістану. Дипломати можуть принести мир, коли у держави є сильна економіка, сильна армія, сильні міжнародні партнери. І тоді дипломати працюють, щоб ці реальні аргументи перетворити на угоди. Але самі по собі угоди без економіки, без збройних сил, без згуртованого суспільства, вони нічого не варті. Ми з вами пережили величезний обман, коли Україна проявив справді миротворчу позицію, віддала ядерну зброю, найголовнішого гаранта незалежності будь-якої ядерної держави. Ми позбулися ядерної зброї в обмін на Будапештський меморандум. Угоду з дуже хорошими словами, з дуже хорошою назвою. Це виявилося папірцем. Не вірте політикам, які кажуть, я принесу мир. Мир може принести воїн. Мир може принести підприємець, який заробить на все, що потрібно, щоб держава була сильною разом зі своїми працівниками. І мир може принести дипломат, який на них буде спиратися. Якщо за спиною у дипломата стоять тільки бідні і добрі наміри, він нічого не досягне. Также вот Христия Фриланд и Владимир Зеленский обсудили вопросы коррупции в Украине. А в это время голосование за главу ВАКС проходило в несколько этапов, так как после первого и повторного голосования ни один из трех кандидатов не набрал нужного количества голосов. Собрание судей Высшего антикоррупционного суда Украины избрало главой новосозданного суда судью первой инстанции Елену Танасевич. Танасевич была избрана путем тайного голосования во вторник и получила 23 голоса судей. Второго кандидата, судью Ольгу Саландяк, поддержали 10 судей. Вот вы знаете вот ее, Танасевич, Елену? Я зараз дізнаюся, яка була інформація про походження цих ділянок. Справді, чи її чоловік займається бізнесом, чи це традиційно для наших посадовців, суддів, прокурорів, просто прикриття, відмивання, по суті, грошей.
Більше того, я вважаю, що така важлива людина, як голова антикорупційного суду, має бути перша зацікавлена, щоб пояснити походження свого майна, довести, що воно все отримано чесним, чистим способом. Якщо в цьому є найменші сумніви, людина не має бути суддею антикорупційного суду. В країні має з'явитися хоча б один суд, який буде всіх судити по закону. Незалежно, це звичайна людина, яка скоїла злочин, чи це народний депутат або міністр. І ми дуже зробили сильний закон, щоб таким першим справжнім судом став антикорупційний суд. Але закон, знову-таки, це папір. Його єдина цінність, що там написано зверху закон України. Його мають всі виконувати, він має таку легітимність. Але щоб він по-справжньому став законом, потрібні судді, потрібні прокурори, потрібні громадяни, які будуть його виконувати. Якщо голова антикорупційного суду не почне з себе, з антикорупційним судом нічого не вдасться. Я був головним ініціатором в парламенті разом з громадською організацією «Центр протидії корупції» ухвалення законодавства про цей суд. Але як народний депутат я не мав ні права, ні навіть намірів втручатися в процес відбору суддів. Я не знайомий з цією пані. Єдине, я і зараз як законотворець раджу або пояснити своє майно, або йти. Собрание судей Высшего антикоррупционного суда Украины приняли решение о начале работы созданного суда 5 сентября 2019 года. Соответствующее решение судьи приняли на собрании во вторник вечером. Вот не кажется ли вам, что плоды работы предыдущей власти уже будут пожинать новоизбранные политики? Я вже про 5 сентября говорив, що я сподіваюся, що і нинішній президент, і багато нинішнього складу Верховної Ради зустрінуться з антикорупційним судом. Я скажу більше, я це говорив, коли закон ухвалювався, що ви там можете бути в іншому статусі, не як законотворці, а як підсудні. І в ваших інтересах, щоб це був справжній суд. Ви врешті-решт кажете суддям: ваша честь, я голосував за ваше утворення. Це буде хорошим моментом вашої останньої промови в суді. Я дуже хочу і готовий для цього будь-яку допомогу надавати, щоб антикорупційний суд став справді безжалісним, справді суворим, яким має бути закон щодо корупціонерів. Чому вони почнуть працювати тільки в вересні? Петро Порошенко рік не вносив законопроект. Хоча його просили про це ми, як розробники закону, його просила про це міжнародна спільнота, його просила про це ситуація, бо всі антикорупційні розслідування застрягли в реальних нинішніх судах, які також складаються переважно з корупціонерів. Ну вот после того, как заработает Высший антикоррупционный суд, увидим ли мы реальные результаты расследования топ-коррупционных дел? Я не хочу розкидатися словами, що все, тепер настане рай. Я бачив, як нищили антикорупційне бюро, антикорупційну прокуратуру. Люди мають розуміти, корупціонери дуже наполегливі, дуже працьовиті. Вони далі хочуть жерти нас, наші податки, наше майбутнє. І вони це будуть робити з великим ентузіазмом. Щоби сталося правосуддя, щоб прийшла справедливість, нам треба працювати з не меншим завзяттям. Кожному на своєму місці. Чи буде антикорупційний суд сильним? Все потрібне законодавство для цього ми зробили. У нього повна юрисдикція в справах про топ-корупцію, в нього хороше передбачене законом фінансування. Навіть фізична охорона всіх членів родини передбачена, якщо це буде потрібно в конкретних процесах. Але, звісно, кожен, хто носить мантію і вдягне мантію судді антикорупційного суду, буде сам вирішувати, чи він утверджує закон іменем України, чи він далі працює іменем долара.
Вы в прошлом месяце объявили о выходе из партии «Самопомощь». В то же время вы сказали, что не уверены, поддержите ли политическую силу Владимира Зеленского в парламенте. Но в то же время вы назвали условия, при которых эта поддержка вполне реальна. Это среди них закон об импичменте президенту, назначение независимого генерального прокурора. Вот за это время вы увидели предпосылки вот этих действий? Какие-то? Володимир Зеленський ще не став президентом, він обраний, але він не приступив до своїх обов'язків. По-перше, я не збираюся підтримувати жодну політичну силу, окрім тієї, яку зараз роблю. Я оголосив про творення ініціативної групи. Зараз ми виробили етичний кодекс, правила, які маємо самі виконувати. Перш ніж щось пропонувати людям, творимо програму, шукаємо однодумців по всій країні. Конкретні рішення, які будуть для України добрими, зокрема, добрий закон про імпічмент, щоб президент був під законом, добрий закон про правила нових виборів, щоб менше було можливості для фальсифікації, для підкупу людей. Я підтримував і буду підтримувати. І насправді неможливо, хто їх пропонує. Буде пропонувати президент Зеленський, я буду підтримувати. Я витратив дуже багато зусиль, борючись з різними поганими, нечесними ініціативами президента Порошенка. Але там, де Порошенко пропонував добрі речі, ну, наприклад, утвердження незалежності Української православної церкви, чи утвердження законодавства про мову, як це зробив уряд, я завжди голосував за. Ми ніколи не були в опозиції до людей. Ми були в опозиції до корупції, ми були в опозиції до обману, а все, що просуває Україну до країни, де кожен буде пишатися українським паспортом і розуміти, що паспорт українця дає йому роботу, гідне життя, захищеність, відчуття, що тут твої діти будуть безпечно і щасливо жити, все, що для цього наближає нас, я буду підтримувати з першого і до останнього дня свого перебування в Раді. А сколько народных депутатов готовы идти с вами вместе? Вы можете назвать фамилии? Якраз серед народних депутатів я не шукаю багато однодумців. Я не відкрию ні для вас, ні для інших секрет. В парламенті дуже мало принципових і дієвих людей. Основна моя мрія, я сьогодні зустрічався з багатьма такими людьми і завтра буду зустрічатися, привести тих, у кого є голова, принципи, совість, і які не займаються політикою, в політику. Я всім їм кажу, що Арістотель, який придумав слово політика, він так називав управління державою, він називав людей, які не займаються політикою, ідіотусами. І я всіх прошу не бути такими ідіотусами, не віддавати, не залишати шахраям управління державою. Тобто чим більше я нових людей знайду для того, щоб вони стали народними депутатами, тим кращим я вважатиму свій результат. То есть вы хотите сейчас сказать, что никто из народных депутатов, которые есть в парламенте, с вами вместе не пойдут? Ні, звісно. Ну, есть такие, которые вот говорили, думаю, вот я с тобой хочу пойти, пойдем. Є, я думаю, мінімум 5 людей, які добре себе проявили, і не лише у фракції «Самопоміч». Я бачив їх під тиском, я бачив їхні голосування, я бачив їхні декларації. Одна з найважливіших перевірок кожного посадовця. Втім, повторюся, головна ідея нової партії – якомога більше нових принципових і дієвих людей привести в політику. Щоб держава управлялася нормально, треба, щоб нею управляли люди. Сьогодні нею управляє 5, не знаю, як їх назвати, олігархів, ще як завгодно, ну, людей, які всім відомі. І вони це роблять останні 20 років. Результат ми бачимо. Окуповані землі, втеча багатьох людей в інші країни, молодь, яка мріє де завгодно жити, а не тут. Я так не хочу. Це треба змінювати, і люди, які залишаються в Україні, мають и обов'язок, и все можливости це змінити. А вот эти 5 депутатов, которых вы сказали, вы можете назвать фамилии?
Я думаю, що вони самі мають про це говорити. І скажу більше, в наших етичних правилах, які ми вже визначили, написано, що ми відбираємо тільки людей, які показали і принципи, і дієвість. Одночасно не тільки хороша людина, а готова боротися за свої ідеали. Плюс список на вибори в цій політичній силі буде демократично визначатися з'їздом. Не затверджуватися лише, як зазвичай, а визначатися. Люди самі мають вибирати, кого вони хочуть бачити своїми представниками в Раді. Буквально несколько секунд до завершения нашего эфира. Последний вопрос. Вы поддерживаете создание крымско-татарской национальной территориальной автономии? Я думаю, що нам треба повернути Крим. Кримські татари мають мати величезні права для того, щоб там жити, розвивати свою культуру, свою ідентичність. А конкретна форма правління, я думаю, має бути визначена вже після повернення це до складу України як вільної української землі. Понятно. Спасибо большое. Это был Егор Соболев, народный депутат Украины. Далее смотрите итоговый выпуск новостей «Заман» с Оксаной Дворецкой. Напоминаю, что больше новостей читайте на сайте atr.ua, и там же вы можете поддержать наш телеканал. Оставайтесь первым крымско-татарским. Справи Майдану, на якому етапі